Вітаю, з вами програма «Тема» і журналіст Юлія Абраменко. Сьогодні до нашої студії завітали представники Дніпропетровського регіонального інституту державного управління, Національної академії при президентові України Кирило Огданський, заступник декана факультету публічного управління та адміністрування і Ірина Чикаренко, завкафедри менеджменту та управління проектами. І зустрічаємося ми з дуже приємного привіду. Незабаром 25-річчя з моменту заснування інституту. Ірина Аркадівна, розкажіть, будь ласка, з чого починалося, як все відбувалося? Наш інститут було створено в грудні 1993 року постановою Кабінету міністрів України. Це був Дніпропетровський філіал Інституту державного управління та самоврядування при Кабінеті міністрів. У 95-му році інститут було перейменовано в Дніпропетровський філіал Академії державного управління, а вже потім, як зараз ми звемося, як ви казали, вже Дніпропетровський регіональний інститут державного управління, Національної академії державного управління при президенті України. І наразі в Україні в крупних містах, у Львові, Одесі теж існують академії президента України, регіональні інститути. Це в нас Одеса, Львів і дещо. Харків. Так, і Дніпропетровськ. І Дніпро, звичайно, так. Центр. Кирило Миколаївич, питання до вас стосовно, як відбувається процес навчання. Адже, можливо, не всі ще знають, що в інститут можна вступити не лише на базі вищої освіти і не лише за підвищенням кваліфікації, а безпосередньо після закінчення школи, да, і вже навесні буде перший набір цього набор. Року, так? Так, точно. Більшість частини людей, які про нас дізнаються, вони дійсно здивовані в тому, що ми можемо навчати людей після середньої школи. Але враховуючи зміни, які зараз відбуваються в країні, дуже потрібні фахові спеціалісти по децентралізації, по впровадженню ефективного розподілу бюджетних коштів, по формуванню якісно самостійно достатніх громад тощо. І тому на кожному рівні потрібні нові керівники. Тобто, чи то голова, чи то депутати, чи то співробітники якихось структурних підрозділів. І враховуючи те, що для молоді це є гарним поштовхом для того, щоб реалізувати всі ті наміри, які в них є теоретичні, вони йдуть вчитися саме до нашого інституту, хоча треба бути відвертими, не лише в нашому інституті вони можуть отримати спеціальність публічне управління та адміністрування, але лише в нашому інституті вони навчаються поруч з народними депутатами, губернаторами та іншими керівниками різного рівня, що дає можливість і наснаження для молоді бачити, як це відбувається, що це не просто так ні про що, а це ті дійсно пропозиції, які можуть бути потім впроваджені. І безпосередньо за якими напрямами відбувається навчання? Навчання у нас відбувається в інституті за двома напрямами. Для тих людей, які після середньої освіти бажають отримати вищу освіту бакалавра або вищу освіту магістра. Це спеціальність публічне управління та адміністрування, яка опосередкована для органів влади, та класичний менеджмент. Він відбувається відповідно до потреб приватного сектору та приватного бізнесу. Там навчаються люди, які працюють самі на себе або працюють, відповідно, розвиваючи свій бізнес. Після завершення бакалавра вони вступають на актуальну спеціальність зараз – управління проєктами. І тому дуже розповсюдженим є те, що вони продовжують у нас навчання. І чим подобається мені наш навчальний заклад з точки зору студента, я не мав можливості у нас навчатися, то хочу сказати, що людина, яка після середньої освіти бажає отримати якісні знання, вона може вийти з нашого Дніпропетровського регіонального інституту кандидатом наук. З державного управління. Це в гіршому випадку, а в кращому – доктором наук. У гіршому випадку, так, це вже, Ірина Аркадівна, вже до вас питання, адже у вас кафедра управління проєктами, і безпосередньо ви працюєте, як то кажуть, слугами народу, да, які вступають саме за підвищенням кваліфікації і отриманням ступеню. Враховуючи те, що впровадження проєктів – це головна умова для отримання ступеня, так, надбання і те, що наскільки вдається впровадити, все ж таки довести від такого, скажімо, відступ, тобто від документу до життя, безпосередньо насправді впровадити те, що ви робите на вашій кафедрі?
Ну, тут я хочу відмітити, що наша кафедра дійсно менеджменту та управління проектами, вона дійсно бере активну участь у реалізації, в підтримці, скоріше, підтримці процесів реформ, що відбуваються сьогодні в країні. Це реформа децентралізації, це реформування місцевого самоврядування, це створення об'єднаних територіальних громад і таке інше. І от до цього року нашу кафедру очолював Юрій Павлович Шаров. Він був засновником наукової школи зі стратегічного планування муніципального менеджменту. Це перший в Україні доктор наук спеціальності місцевого самоврядування. Так от, за його керівництвом, наші всі викладачі, це по праву вважається його учениками. Ми працюємо з громадами в нових умовах, в умовах саме об'єднання цих громад. Здійснюємо експертно-консультаційні і науково-методичні супровід діяльності об'єднаних громад з розробки стратегії розвитку їх. Це зараз якби місія всіх новостворених укрупнених громад. Кожна з них має йти своїм шляхом по тієї стратегії, яку вона розробила. В рамках цих стратегій обов'язково розроблюються портфелі проєктів місцевого розвитку, які ми також підтримуємо експертно-консультаційно, з тим, щоб довести їх до конкурсу Державного фонду регіонального розвитку, щоб вони могли отримати грант і за допомогою цих проєктів їх місцевість, їх територіальна громада розвивалася. Нічого собі. Да, тобто... ми вже розробили тільки от за останні два роки понад 10 стратегій. Це Васильківська, Томаківська, Софіївська, Миколаївська, Петриківська, Петропавлівського району. Це досить таке широке коло. І все це завдяки тому, що нас вчив наш Юрій Павлович Шаров. Ну, не можу не сказати, насправді, да, просто світла пам'ять Юрія Павловича Шарова, нещодавно нас покинув і та залишив за собою насправді такий великий спадок кафедру, інститут. Він безпосередньо приймав участь у заснуванні цього інституту. І стосовно все ж таки впроваджень, повертаючись до такої приємної дати, 25 років. От ви сказали, за два роки вже стільки було багато надбано, а в рамках, ну, четвертак, трошки русізму, 25 років минуло, що можемо сказати, чого досяг інститут за цей період? Ну, я питання. Хочу сказати, що трошки додам до Ірини Аркадівни з приводу того, що в нас інститут, він не такий класичний, як великі національні університети тощо. Він більш такий родинного масштабу. Тобто в нас не дуже багато викладачів і, відповідно, не дуже багато студентів та слухачів. Але викладачів нашого інституту немає жодного викладача, який би не приймав практичну участь в реалізації якихось практичних проєктів або проведення тренінгів для тих самих ОТГ, або розробки програм, або участі в розробці стратегії. Тому що коли у території виникають потреба якісних змін, вони не мають можливості залучити кваліфіковані кадри, тому що це дуже дорого для них коштує. І вони звертаються до своєї альма-матер, яка їм відповідно від цього дуже допомагає в цьому процесі. І їм це дуже-дуже подобається. Тому більшість частина проєктів, які відбуваються на території Дріду-Наду, вони є розповсюдженими, про них знають всі. Тобто от навіть наша абревіатура, вона має дуже розповсюджений наголос, і коли людям кажеш повну назву, вони не розуміють, а коли кажеш Дріду-Наду, вони одразу розуміють, про що йде мова. Так от у нас навчаються керівники різного рівня. В цьому році у нас відбувається новий випуск, який почнеться за тиждень від нашого сьогоднішнього процесу. А в минулому році одним з наших випускників був губернатор. Я не буду казати, якої області, але, відповідно, дійсно людина навчалася і вчиться. А про що це каже? Коли приходить керівник, відповідно, він підтягує під себе людей, які мають розуміти це навчання. Тому в нашому інституті навчаються не лише люди, які після школи шукають перший шлях в процесі реформування своєї держави, а й ті люди, які вже досягли певних відповідних посад і тепер повинні мати в своєму багажу об'єктивні та сучасні знання, які б їм допомагали впроваджувати ті чи інші питання. І тому вони до нас приходять потім і на Центр підвищення кваліфікації посадових осіб місцевого самоврядування, де їх там само короткотермінові або довготермінові терміни проводяться навчання. І тому навчання протягом всього життя в нас підтримуються, навіть коли люди в нас вже отримують ступені кандидата або доктора наук, вони вже приходять до нас і на центрах підвищення кваліфікації кожного року навчаються.
Це дуже добре. Коли ти приходиш в аудиторію як кандидат наук, а там сидять доктори наук, і ти їм розповідаєш інформацію, яка їм подобається. Ви майже щойно спростували розповсюджену думку про те, що здобувають просто не номінально здобувають ступені, а насправді впроваджують, і це практичні знання, і приміняються дійсно на практиці. Та все ж таки, повертаючись до такого, можливо, трошки філософського питання стосовно все ж таки, що головне, чи сам чиновник, чи сам інститут, тобто я поясню свою думку. Є такий пункт, ми розуміємо, що неможливе просування по службі без ступеню. З одного боку, так? І з іншого боку, ми розуміємо, там, скільки часу на це потрібно витрачати людина, щоб насправді отримати це знання, отримати цей ступінь і насправді написати дисертацію. Ну, це дуже складно, так? І яким чином це все поєднується? Тобто, з одного боку, ну, ми просто ставимо галочку, чи ми все ж таки отримуємо насправді і ну, впроваджуємо, що ми сказали, що ми, люди приходять і практично це все впроваджують, та все ж таки. Це все ну, номінально відбувається? Чи? Ну, нас зараз... Що важливіше, галочка, чи насправді це потрібно? За рахунок того, що ми, як я вже казав, є родинним навчальним закладом, то до нас приходять мотивовані студенти, що дуже важливо для навчального закладу. Якщо студент не хоче навчатися, яким би якісним вузом, в якому виключному навчальному закладі він не навчався, він все одно не отримає ті знання, тому що він не мотивований. До нас приходять більшою частиною мотивовані люди, які знають про нас не просто так, а які знають про наших працівників, які знають наших викладачів, які з ними безпосередньо спілкуються. І якщо взяти динаміку абітурієнтів до нашого навчального закладу, то кожного року збільшується кількість людей, які дізнались про нас не від засобів масової інформації, а безпосередньо від практичної діяльності наших викладачів, які приїздили на ОТГ, приїздили на сесії, які їм розповідали. І люди, почувши 10% інформації від загальної дисципліни, їм починає бути цікавим, як воно далі. І він, коли приходить до тебе на заняття, він уже чітко розуміє, що йому потрібно, і чітко розуміє, відповідно, для чого він це має бути. Тому номінально є особи, які просто несуть теоретичний обсяг, але все рівно ми кожного року впроваджуємо все більше і більше якісний підхід саме до практичної реалізації. Тобто конкретна проблема, конкретне вирішення, конкретна дисертаційна робота. Ну, це, Ірина Аркадіївна, більше до вас стосується, да? Бо ви безпосередньо працюєте з майбутніми кандидатами наук, та все ж таки, ми, як зауважили, все ж, ну, це для деяких як норматив. Да? Тобто здати норматив, та ви працюєте з ним вже скільки вже ви навчаєте? І... Там в інституті працює вже 23 роки, скажімо так. З моменту заснування майже. Да, так. Я хотіла додати до того, що ви казали про кар'єрне зростання, що скоріше мета чиновника отримати диплом кандидата і потім місія інституту не полягає в тому, щоб ми їм забезпечили це кар'єрне зростання. Ми якраз просто хочемо готувати таких публічних службовців, так, які зможуть реалізовувати системні зміни на користь нашої держави. Тобто це працівники, фахові працівники державного управління, фахові працівники в сфері місцевого самоврядування. Ну, вони мають генерувати ці зміни. І якщо вони це вміють і вони знають, як це робити, будь-то кандидат наук, будь-то доктор наук, це вже інша справа. Вони мають у першу чергу знати, як це зробити, і потім вийти на своє місце і це зробити. Стосовно місцевого самоврядування, ви щойно зауважили, що все нормально відбувається. Два роки ви плідно працювали на державному рівні. Ну, якщо просто подивитися на надбання інституту, на ті методологічні знання, які він дає, на ті надбання, тобто на наукові роботи, то дійсно на рівні робіт, тобто на рівні документів, це дуже багато стратегій було розроблено, просто ну, бери і роби. Так. А стосовно на практиці, ну, якщо ми переходимо до рівня вже держави? Ну, я можу сказати, що у нас є ж не тільки кафедра менеджменту управління проектами, є кафедра економіки, регіональної політики, де безпосередньо Кирило Миколаївич працює, є кафедра державного управління та місцевого самоврядування, яка безпосередньо працює над проектами законодавчих актів, роботає з документами, програмно-цільовими документами, які виходять на центральний рівень держави. Тобто у нас є якісь спеціалізовані підрозділи кафедри, які займаються, кожен з них свій пул робіт, якби виконує ці та інші. І хотіла б
підтримати ще Кирила Миколаївича стосовно того, що от в об'єднаних територіальних громадах зараз не вистачає саме проєктних менеджерів. Угу. То це те, кого ми навчаємо в нашому інституті, це галузь менеджмент, спеціалізація управління проєктами. Так склалося, що стратегії реалізуються, а управляти стратегії нема кому. Не вистачає, так. На жаль, в нашій країні 85% стратегії залишаються нереалізованими саме по тій причині, що немає конкретного інструменту і немає конкретної людини, яка б могла управляти, якісно управляти, ефективно управляти цим портфелем проєктів, який закладено в саму стратегію. І ми якраз пропонуємо таке навчання, як фахове за спеціальністю менеджменту, таку спеціалізацію, так і підвищення кваліфікації в дистанційному форматі. Ми неодноразово проводили курси за проєктом ДЕСПРА, саме з управління проєктами. І курси ви проводили, і більш того, у вас дуже активна міжнародна діяльність. Ми ще трошки про це доторкнулися цієї теми. Багато працюєте і з Польщею, багато працюєте і з Швейцарією, Італія, здається, так? Німеччина. І як допомагаючи? Хто кого більше дивує? Ми їх чи вони нас? Таке тривіальне питання. Ми їх дивуємо тим, що ми такі наполегливі та працьовиті, а вони нас дивують тим, як просто можна вирішувати деякі питання без різних бюрократичних погоджень. Оптимізація процесів. Так. І відповідно від цього деякі системи зменшуються. То хочу додати, що казала Ірина Аркадівна з приводу того, яка практична значимість. Наша назва в завершенні при президентові України, тобто 4 регіональні інститути разом з Київською національною академією розробляють пропозиції для президента України. Тобто вони не розробляються так для того, щоб комусь віддати, а вони розробляються безпосередньо під підготовку нових законодавчих актів, під підготовку нормативно-правових документів, інструкцій тощо. Тобто якщо виникає будь-яке питання, пов'язане з реформуванням України державного управління або місцевого самоврядування, звертаються до двох державних ВНЗ. Це Національна академія державного управління при президентові України, яку ми представляємо, і відповідно Національний інститут стратегічних досліджень при Кабінеті міністрів. Дякую за вашу плідну працю, за те, що завітали до нашої студії. А я, друзі, хочу сказати, що якщо ви хочете попрацювати на майбутнє нашої держави, вступайте до Дріду на Дум. З вами була програма «Тема» Юлія Абраменко. На все добре.